прийшли на Дадани. Від Водки зараз прибігаю вже вечір. Але, можливо, ще пару штучок встигну від Водочки подивитися. А перший не зняв, бо щось забув. Включити камеру. Тепер дивимося цей. Це вже 23-й, то був 21-й, це через 23-й. Так. Пригадую, що я у січні прийшовся і просто так, не дивлячись, поставив усім від Водочкам канді. Бачимо, не зря, деякі з'їли більше половини. Та якось ця сімейка. Цей телефон геть, потім позбираю. То що лишилося з канді. Трошки їх заспокоїти димком. Що у нас від Водочки? Маленькі тут три штучки, тільки три рамочки в цьому дворечку крайньому. Тут слабенькі. Подивимося, що у нас тут є. Це крайня рамочка. Так. Трошки тут бачу щось під силу навіть. Так. Можливо, поставлю її в бік, щоб подивитися решту рамочок. Ні, потім. Перше, поки сонце. Так. Тут у нас розпліт є. Бачимо, на ярмарці вже печатний. А з цього боку маточка. Червона політочка. Бачимо, бігає і теж розпліт. Ще у нас одна рамочка, крайня з середини. Теж трошки розплодилось тут, чуть-чуть. Ну, корню тут ще трохи є, ще не стану, так що. Так, стану їх на місці швиденько, щоб не охолоджувати. Є. Вернемо їм це канді, най доїдають. Поставимо так. Так, цю сторону накриваємо. І дивимося, що у нас з цього боку. Тут трошечки потужніший відворот, тут 4 рамочки, вже не 3. Подивимося, що у них. І тут бачимо, ой, злітають. Всі на мене, ось що робиться. Всі тут злітали. Я попробую тут поставити камеру. Всі злетіли, що все таки, що без мені. Чого? Все на мене. Це лікарника. Вся злетіла. Ну, бачимо, практично не тронули. Канді практично не трогали. Так, тут на заставна тепла. І витягнемо, щоб було місце вертати. Так. Ось таким чином. Так. Спробую подивитися, що у нас тут. Тут ще важка рамочка. Тут ще корму багато. Більше половини. У нас розплодено видно. Тут є перга, є корм. Тут так вже місце готують під засів, але ще нема. Тут вже трошки є. Ось тут є трошки розплоду. Відкритого і печатного чуть-чуть.
Матки не бачу. Сестри немає. Маточки не видно. Ладно. Ставимо їх. Подивимося ще крайню. Тут теж розплітся, а моя маточка є. Ось наша пліточка. Червона бігає. Тут є розпліт печатний. Ну, щоб їх не турбувати. Там, здається, теж. Ладно. Закриваємо, щоб вони не переживали. Що вони трогають назад. Це не спотребилося, але нехай лежить. Може, потім десь треба буде їм. Бо кормів, в принципі, тут ще достатньо. Але нехай стоїть. Може, десь стане пригоді їм. Вечоріє вже півп'ята, але сонечко на заході. Вон, його видно, покажу. Вон, вже сідає за ліс сонечко. Але тут ще один подивимося. Він одиночний, легше тут цього відкрити. Він один тут. Подивимося, що тут у нас в цьому відворечку. Бачимо, ця сторона порожня, а тут є відводочок у нас. Подивимося, що вони скажуть. Канді. І трошки їли. Трошки з'їли, але небагато. Чотири рамочки у нас тут. Спробую дістати їх. Там її в сторону. Тут багато розплоду. Це все печатне розпід тут. Нашпарило. Матка. От матка, до речі, червоненька. От політочка. Не політочка, а міточка. Тут теж розпліт. Маємо одна з розплодом. Тут же розплоду немає, але є корма. Ведемо їх. Ще у нас крайня рамочка. Це багато медуші. Медова. Багато медуші.
tamo ih na mjeste. Слюки. Це рій прилетів. Матка така дика, не моя. Не знаю, що за матка, але так лишилася. Від водочку так і зимує. Ну, досить вредна. Злюки, але добре носять мед. Маточка тут є, розплод дуже багато теж є під час мого. Так що маточка працює, то що трошки пузливливі вони нападають. На цьому, напевно, закінчимо, то вже холодно. Решту продовжимо, мабуть, завтра чи ще не подивитися, але вже димарь потух. Напевно, досить. Дивимося наступну сімейку, тут теж подвійний відводочок. Що тут? Так, дивимося. Так вони сидять. Беремо рукавички. Бачимо, кані тут під'їли. Десь половину з'їли майже. Тут бачимо три рамочки, там чотири. Виносять тут до три. Бачимо, канді трохи з'їли. Трошки з'їли канді. Так. Тепер треба добути цю дошку заставну. Звідси якимось чином. Щоб можна було добратися до рамочок. Подивимося, що у нас в сімейці. Такий малесенький дворичок. Тут бачимо кормів ще багато. Більше піврамки. Ну, господи не бачив, матку теж не попадає на очі. Маточка червона, позначена маркером. Так, кормів достатньо тут ще. Розплоду є маточка, є розплід. Ось червона маточка, міточка там бігає, видно, так? Да? І тут дуже розпліт є. Трохи печатного, трохи відкритого. І тут у нас крання. Біля перегородки. Тут теж розпліт, бачимо, є достатньо вже. Ось він. Ну, кормів тут теж достатньо. Ось такий невеликий дворичок, ну він піде. Він зараз включається полочок у березні. Вони підуть нормально.
Tak. Stavimo na mise za stranu teplu. Хоча тут і вулик тепло, решта даю за стану, там можливо стішок було тепліше він. Повертаємо він канті їхні. Так, не стоїть. Так, накриваємо цей. Все. Дивимося праву сторону підворочок. Це він. Це цей сім'ї підворочок. Іде в парі. Пішов пару з ним разом, але він з цієї сім'ї. Це перший. Танді теж їм пригодилося. Половину з'їли, добру половину. Так, тут у нас 4 рамочки. Це танді поприліпало. Канді прилипло. Так, дивимося, що тут. Тут у нас тройзик 1075. Маточка молода. Тут корма є. Трошки бджолини багато. Теж тут зимова. Це пирога. Матки тут поки що не бачу. До сонця стало, бо нічого не бачу. Ну, а тут розплоду не видно. Розплоду тут не видно. Тут теж розплоду не видно. Розплоду тут немає. І матки не бачу. Можливо, десь ховається. Пізніше проявиться. Кормів, поки що вистачить. Такий слабенький дворочок невеличкий. Подивимося, як він буде йти. Самому цікаво. Канді крадемо далі. Можливо, їм щось потребиться. Закриваємо. Наступний дворочок. Дивимося, що тут. Бачимо дві сімейки, тут 4 рамки, тут 3. Дивимося, перший раз ліву. Танді бачимо, вроді не дуже брали.
Tam dívíme se, potřebujeme se. Trošky jich zahodíme neště, protože po něj opustili se. Tak. Hlянемо, jak u nich správy. Тут кормів достатньо. Дивимося далі, що в нас тут. Бачу. Господу теж не видно, ну, корм є. Так, дивимося далі. Тут же може бути ближче до перегородки, може бути і розпліт. А от матусі видно, бачимо, от червона пліточка, маточка бігає, може бути і господа тут не бачу, поки що, але можливо там засів є, зараз не, там, не дають подивитися. Ось і розпліт печатний з цього боку видно, є маточка, є розпліт, є. Ще у нас одна є крайня від виставної. Тож, кормів тут багато ще. І тут, і тут. Бачимо, цей дворчик нормальний. На чотири рамочки. Кандів вони взагалі не тронули. Не спотребилося їм. Так давно всякий випадок всім давав, їм дав. Так, добре. Цих зараз закриваємо. Трошки їх загнати, щоб канді поставити. Ну давайте, давайте пчолки, ну а таз. Давай, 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 давай. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ну, давайте, щоб я поставив канді ваш. Можемо записати, що тут все добре. Це, до речі, Карпатка. Від міська сішеві води вже. Гарний дворичок. А це вже, а рядом є вже розвід 1075. Він трошки слабший. Трошки вони почали брати, то чуть-чуть. Так, тут треба витягнути заставну, щоб дало подивитися. Так. Є. Тут подивимося, що у нас тут. Тут дворочок багато слабший. Видно, навіть побжолі зразу. Вони її не посадають, вона медова, але бджоли майже нема. Чуть-чуть. Тут трошки під'їли. Бджоли зовсім мало в цьому дворечку. Бачимо. Є маточка,
Карпатка, тут вона червона ниточка, але відворочок слабенький досі, тут ще немає розплоду. Що вони такі слабенькі, гріються попри цей, попри стіночку до цієї Карпатки. Ну, от вони разом перезимували, окремо воно, звичайно, не витягнуло би. Вже дуже мало, можливо, треба буде підсилювати отакий відворочок ще. Ну, поки що ще зима не сидять, а там подивимося. Так, залишаємо їм канді далі. Бачимо, тут зовсім слабенький дворочок. Трошки прибити його шпинний вітов. Йдемо ще один. Тут у нас один дворчик невеличкий. Подивимося, що у нас тут. Тут просто бджола і корм. Дивимося ці. Розподу тут не видно. Матки теж не видно. Корм трохи ще є, парадки. Наступна рамочка. Теж розплоду не видно. Маточку бачу. Ось вона червона політочка. Але складу не видно ще, вроді нема. І тут. Тут теж складу не видно. Складу нема, це сімейці. Матка є, бджоли середньо так. Чотири рамочки, не дуже багато, але вистачить. Розплоду ще немає. Це добре, в принципі. Хоча у них пирога є. Пирога є, мед є, але розплоду ще немає. Ну, це не знаю, що це за сімейка. Це є тройзик, 10-75. От, тройзик не спішить з розплодом. Канді не починала навіть, не спотребилось їм. Дивимось, що в сімейці. Трошки забрати нижче. Так. Що в нас крайня? Тут просто пару бджолів, цю не обсижують. Теж мало бджоли,
сидять у споду, не видно матки теж. Тут до споду не видно. Матки теж не бачу. Тут я розплід. Тут багато печатно вже. Це Аня. І маточка наша. Червона квіточка. Наша маточка. І розплід. І тут все добре. Кормів не вистачає. Не трогали майже цей канді, не трогали ще. Але вже достатньо. Пій мобілку. А? Мобільного. Кладемо канді на місце. Так. Накриваємо. Цю половину. Дивимося. Дивимося іншу сторону. Що тут у нас? Канді теж практично не взяли. Канді майже не взяли. Бачимо. Тут є заставна і три на трьох відорочка, на трьох рамочка сидить. Стану попробую витягнути зараз, щоб змінити місце. Це у нас тут Карпатка. Облітали трохи мене. Облітали. Бачу, сонце блистить. Тут корму трошки є, небагато, але є ще трохи. Так, розплоду не видно. Вон трошки є ще поверху. І ще тут один. Тут розплоду не бачу, води немає. Матки не бачу. Кормів небагато, але трошки є. Вони тут канді не брали. Ставимо на місце за сторону. Подивимося, як було.
Ще заганяю, щоб поставити панді зверху. Знову дві сімейки. Дивимося праву, ліву. Ну ж, канді не трогали майже. Тут вас тут жила. Є розпліт печатний. Не бачу, вже втекла. Крайня рамочка. От і маточка бігає, червоненька, як літочка. Тут є, є корм, є матка, є розпліт. Канді вода на місці. Високий пожарний. На місці заставно. Так, тут все добре. Запишемо. Зошит. І дивимося в праву сторону. Тут канді трошки з'їли половинку. Теж, теж три рамочки тут. У карті заставної. Подивимося, що тут. Вони активні сьогодні атакують. Так. От що у нас. Кормів полупу трошки ще є в задній частині. Теж трохи є ще. Наступна рамочка. Не бачу, тут розкладу не видно. Корм є.
Живе достатък тут. Разплодим. Остання від перегородички. Рамочка. О, є маточка червона. Є політичка. Ось вона бігає. Ще нема розплоду. Тут добре. Маточка, от видно, бігає на куті. Добре. Нема, значить, нема. Добре, що нема. Значить, це є карніка на третя лінія. Теж бачимо, що всякі тенденція така, що Карпатка майже вся має розплід. А карніка то більше половини немає. Деякі мають, а деякі не мають. Наполовину. Що насчет розплоду, то карніка краще. Не спішить вона червити. Все. Закриваємо. Це прибити, щоб не літало, а то надоїдає. Все літає. Так. Ще отепляємо гарно, тому що ще лютий, ще березень, це все ще холодно. Треба їх утеплити. Гарненько, щоб вони себе добре почували. І кришу. Я гляну, що цей один в сьомороді далі вже не буду знімати, бо то нема часу. Тут у нас теж два відводочки. Так, де наша стенеска? Мабуть, багато досвідчених колег скажуть, що такі відводки до нічого. Вони надто слабкі і все одно з них нічого не вийде. Погоджуся, відводки справді дуже слабенькі і вона тому минулорічний сезон. Літо було дощове і холодне, матки дуже повільно облітувалися, багато губилося, а ті, що облетілися, дуже повільно розвивалися. Але поясню, для чого ці відводки були створені і яка в них, так би мовити, місія. Основне завдання – перезимувати молодих плідних маток. Ну і завдання номер два – наростити максимальну кількість бджоли. До травня хоча б три рамки розплоду, будь-якого. Задум який? Коли з нижніх повноцінних сімей будуть продані відводки – до хвостів, що залишилося, можна буде приєднати ось такі відводки з плідними матками і таким чином відновити повністю силу сім'ї, яка змогла б і далі брати участь у взятку як медовому, так і полковому. Такий експеримент роблю вперше, а що з того вийде, побачимо. Корма поверху є, розплоду внизу не бачу. Розплоду тут нема ще на другій. Далі. Тут. Поверху корм трошки ще є. Тут є розплід. Клаптик розплоду є печатного. Могла б бути десь і маточка тут. Ось і маточка. До речі, от вона бігає. Червона політка, теж тут розплід. І маточка. Так. Ставимо. Далі. Тут вже нема. Розплоду тільки корм і бджоли.
Теж поверху корм трохи є. І ще у нас одна рамочка. Тут теж розкладу нема, тільки бджоли. Але дивно, що вони розпід далеко від перегородки, що аж на третій від перегородки, на третій рамці розпід. Звичайно він на першій, другій, а тут на третій зачервили. Цікаво. Добре, ставимо це на місце. Маточка є, розпід на одній рамці чуть-чуть є. Бджоли теж достатньо. Нормально. Цю рамочку кладемо на місце. Такий собі відводочок. Так. Кладемо на місце канді, нехай їдять, щось хочуть. Так. Все закриваємо. Запишу.